Зараз в раю ми. Зараз ми в раю. Ви що, ми таке пережили, що не дай Бог нікому. Не дай Бог, 5 місяців нас так бомбили, що страшно. Роздачу гумдопомоги організували у 3 місцях в різний час. Людей завчасно попередили. В черзі пані Наталя. Говорить, попри те, що магазини в селі не працюють, гуманітарна ситуація нормальна. Уваги дуже багато. Хліб постійно, гуманітарка постійно. Про нас не забувають, староста на телефони дає сообщення. Люди всі все знають. Не голодуємо. Окрім продуктового набору, отримав питну воду Георгій. Чоловік говорить, за 8 місяців війни вже звикли до всього. Але зараз у селі тимчасово відсутнє водопостачання, а без цього дуже складно. Я лично перший отримав десь в кінці апреля, в самому кінці апреля. Вот. Самая большая проблема, что перебои с электричеством. Воды последний раз я видел в кране дней 10 назад. Колодец набрать тоже сейчас нечем. Для отримання гуманітарної допомоги місцеві жителі повинні мати документи. Попри зменшення обстрілів, у селі досі не працює жоден магазин. Гуманітарна ситуація на території наших сіл все в порядку. Ми буквально на тому тижні закрили кожний двір, кожного чоловіка, кожного ми закрили коробкою від Червоного Хреста. Це зазвичай 17 кілограм. Після цього, це було той тиждень, сьогодні ви вже бачите, до нас доїхали волонтери, волонтерська сотня з Херсонської обласної адміністрації, яка привезла ось такі великі продуктові коробки на 17 кілограм. Допомагає громада, допомагають дуже-дуже допомагають волонтери, допомагають всі, тому що ми знаходимося дуже близько до бойових дій. Продуктові набори привезли громадська організація «Волонтерська сотня» та благодійний фонд «Саппорт Херсон» херсонської організації. Сьогодні ми видаємо село Лупарево, село Лимани. Це 1100 пайків, 2 пакети по 2 кілограми муки, олія, 7 пачок макаронів, паштет говяжий, 8 баночок і фасоля. Фотографуємо людей, щоб бачили, що ця людина насправді отримала допомогу. Щоб було підтвердження, що я її сама не з'їла. У планах волонтерів ближчим часом доставити продуктові набори у низку інших прифронтових сіл Миколаївщини. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина.